Вітаю вас в ефірі програма «Звіти наживо», проект Суспільного, у якому посадовці звітують про свою роботу. Сьогодні ж будемо говорити про спільну роботу кількох підприємств, міської влади, а також самих херсонців для того, аби у їх оселях цієї зими було тепло. Про початок опалювального сезону будемо говорити сьогодні із гостем нашої студії. Це перший заступник Херсонського міського голови Ігор Козаков. Вітаю вас. Добрий вечір. Козаков Ігор Володимирович – перший заступник Херсонського міського голови. Народився 16 жовтня 1968 року у селищі Горностаєвка. Закінчив економічний факультет Херсонського сільськогосподарського інституту, Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, магістр державного управління, працював економістом, начальником управління експлуатації адмінбудинків ДПА Херсонської області. У 2002-2006 роках заступник міського голови, начальник управління комунальної власності виконкому Херсонської міської ради. З березня 2010 року до вересня 2016 року очолював міське комунальне підприємство виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Херсона. З 2016 року перший заступник Херсонського міського голови. Отже, саме Ігор Володимирович буде сьогодні розповідати нам про початок опалювального сезону в Херсоні. А я нагадаю, що в нашій студії, як завжди, присутні ще експерти. І сьогодні тут у нас Віктор Тоцький, голова ОСББ «Берег-5» та «Патона-9», а також Тарас Бузак, головний редактор «Нова медіа». Вітаю вас. І хочу нагадати, що до нашої розмови можуть приєднуватися і наші глядачі. За номерами телефонів, які ви будете бачити на своїх екранах, а також залишайте свої коментарі під нашою трансляцією на сторінці телеканалу UA Херсон у Фейсбук. Додавайте хештег «Запитай Козакова». Ігоре Володимировичу, цього року опалювальний сезон, початок опалювального сезону кілька разів переносився. Спочатку було розпорядження міського голови, яким він мав розпочатися 1 листопада, згодом ця дата була перенесена на 8 листопада. От таке відтермінування, чи дозволило воно краще підготуватися до опалювального сезону? Для того, аби це розповісти, у вас є 5 хвилин без запитань, а далі по 2 хвилини на кожну відповідь. Знаєте, я на 5 хвилин і не наговорю, тому що опалювальний сезон дійсно розпочато було 1 листопада 2019 року, але ж погодні умови були такі, що температура зовнішнього середовища була вище, ніж 8 градусів тепла, тому було прийнято рішення перенести початок опалювального сезону на 8 листопада 2019 року. Але ж з 1 листопада запрацювали ті котельні локальні, яких у нас 46 закладах шкіл і дитячих садків, 13 закладів охорони здоров'я, 31 заклад культури. Вони почали працювати з 1 листопада. Станом на 18 годину сьогодні і у комунального підприємства «Херсонтеплоенерго», і у державного підприємства ВАТ «Херсонська ТЕЦ» зараз всі 100% будівель отримують теплоносій. Є якісь локальні аварії в ОСББ, є якісь локальні аварії в приватних ЖЕКах. Ну, це стосується одної-двох квартир. Може стояк десь, може під'їзд. Але ж я, ідучи сюди на ефір, спілкувався з керівником і одної, і іншої організації, які у нас самі потужні. Десь 50% міста, я нагадаю нашим глядачам, опалює «Херсонтеплоенерго» 49 і 51% «Херсонська ТЕЦ». Зараз люди з теплом. За 20 днів практично ми вийшли на 100% результат. І всі сфера охорони здоров'я, сфера заклади культури, освіти, всі також 100% отримують теплоносії. Ви вже сказали про те, що у нас є два найбільших підприємства теплопостачальника. Зараз наші глядачі, давайте подивимося, які підприємства у нас постачають теплоносій до осель херсонців і до різних об'єктів соціальної сфери. От ми бачимо зараз на екранах цей розподіл. І саме про їх роботу і будемо говорити сьогодні.
Сезон розпочався, всі зараз 100% ви сказали забезпечені теплом, а от у ході підготовки до сезону, чи виникали якісь труднощі? Минулого року, так само, під час звітів наживо, ми говорили тоді про ті труднощі, що може бути затримка з початком сезону у ТЕЦ. Цього разу обидва підприємства розпочали вчасно. І одне, і інше підприємство розпочали опалювальний сезон вчасно, але ж, знову, як і в 2017 році, отриманням номінації для Херсонської ТЕЦ на природний газ займався голова обласної державної адміністрації і прем'єр-міністр держави Україна. Це не їх робота займатися такою організацією. Тому щось не так у нас з Херсонською ТЕЦ. Зараз туди повернувся старий новий керівник. Але ж системні питання щодо функціонування Херсонської ТЕЦ, воно не вирішено. Воно не вирішено на державному рівні. Я нагадаю нашим глядачам, 99% акцій керує цими акціями фонд державного майна. Тому поки держава не визначиться, що вона буде робити з Херсонською ТЕЦ, ми ще будемо потерпати від тих чи інших проблем. Чи дає ось така ситуація можливість підприємству підготуватися, оновити мережі, зробити так, аби вже під час сезону не виникало аварійних ситуацій? Слухайте, я вже третій рік першим заступником міського голови працюю, там вже четвертий керівник змінився. Це відповідь на питання. І заборгованість по заробітній платні зараз за липень люди отримають. Яка віддача, який КПД від праці цих людей? Інша ситуація на Херсонтеплоенерго. Там в процесі підготовки до сезону оновлювалися і теплопункти, і ремонтувалися мережі. Ми поспілкувалися із керівником цього підприємства, побували на одному із оновлених теплопунктів. Давайте подивимося. Окрім основних заходів, котре підприємство проводить кожного року, це реконструкція теплових мереж, заміна аварійних ділянок, підготовка котелень. В цьому році нам вдалося реалізувати перший контракт в рамках співпраці з Світовим банком, в рамках якого було проведено реконструкцію 5 котелень у місті Херсоні. Загалом реконструкція передбачала повну заміну насосного котельного обладнання та загальнобудівельні роботи. Станом на сьогоднішній день вже завершуються роботи по цим 5 об'єктам. Незважаючи на стислі терміни роботи щодо теплопостачання об'єктів та мешканців нашого міста були виконані вчасно. Згідно розпорядження міського голови було розпочато опалювальний сезон по всіх котельнях «Херсонтеплоенерго». Загалом контракт по реконструкції 5 котелень та 1 ЦТП складає суму 2,7 мільйони доларів. На сьогодні роботи ще тривають. На цю годину проводяться роботи по підключенню другого котла по кожній з котелень. По-перше, проведені роботи дадуть суттєву економію енергоресурсів. Газ, електропостачання, котре на сьогоднішній день дорожчає з кожним днем. Новітнє обладнання, котре встановлено на цих об'єктах, дає економію газу за нашими оперативними підрахунками до 20% та електроенергії до 25%. Ми зможемо оперувати конкретними цифрами вже після першого місяця повного експлуатації цих об'єктів. Отже, цього року 5 нових котелень. А скільки таких пунктів потрібно для Херсона, для того, аби не виникало сьогодні питань з тим, розпочнеться вчасно опалювальний сезон, не розпочнеться? Це програма Світового банку, це той кредит, який отримала територіальна громада в особі міської ради. 5+1 на наступний рік головне, це головна велика котельня, яка розташована на мікрорайоні Шуминський. І теплоносії, які отримують жителі мікрорайону Шуминський та житлоселища. Я хочу анонсувати і вибачитись перед незручностями на наступний рік, але ж там заплановано не тільки капітальний ремонт цієї котельні, а й заміна мереж. Це 26 кілометрів.
в двотрубному виконанні різних діаметрів, російською предізолірована труба. Тому я думаю, що там на наступний рік, ну, це дуже, дуже такий обсяг робіт, але ж він дозволить значно заощадити тепло і, як наслідки, значно заощадити гроші наших городян. Це буде наступного року, а от цього року вже після початку сезону знову почали виникати ситуації, коли, отримавши теплоносій, там аварія, от острів у нас був без тепла цими вихідними. На Шуменському на тому ж так само залишалося 7 будинків, як сказав Сергій Харченко, прокоментував нам це, теж було 7 будинків. Нібито ситуацію владнали, але попереду зима. От такі моменти прокоментуйте, будь ласка. Ну, стан мереж він такий, як він є, тому жителі мікрорайону Шуменських ще будуть такі локальні ситуації. Те, що стосується мікрорайону Остров, ну, я просто хочу вибачитись перед городянами, островітянами, тому що ситуація дійсно, ми півтора суток не отримали теплоносій, там проживає біля 25 тисяч мешканців, тому вибачте за незручності. Але ж там ситуація була пов'язана з електричною частиною. Я маю надію, що на наступний рік буду переконливим і переконаю депутатів міської ради замінити електричну частину котельні. Там два кабеля, які потрібно, конче потрібно замінити. І я думаю, що все ж таки містяни, які проживають на острові, не будуть мати таких незручностей. Наші глядачі коментують наш ефір. Наталя Дяченко пише про те, що щороку одне й те саме. Чому немає можливості відремонтувати все до настання опалювального сезону? Кошти. Я нагадаю Наталії, що територіальна громада отримала кредит, і це кредит 21,5 мільйонів доларів, які потрібно буде відпрацьовувати. І це тільки частина мікрорайону, мікрорайон Шуменський, житло-селище, центральна частина міста. Ми ще не знаємо, ну, з технічної точки зору, що робити, як модернізувати, а їй дуже потрібно модернізувати котельню, яка розташована на мікрорайоні Острів. Тому це все гроші, які це дуже великі кошти. І тому за один рік, за два роки ми не зможемо модернізувати. Ну, поступово ви ж поступово нам сказали про ми те, знаємо, що куди кошти рухається комунальне підприємство. Ми не знаємо, куди рухається державне підприємство Херсонська ТЕЦ. З усією повагою до керівництва, але ж ми не знаємо, як територіальна громада, що робити з Херсонською ТЕЦ. Але як члени територіальної громади, люди можуть запитати саме міської влади, чому ми мерзнемо, правда? Так. І ми говорили, я на початку сказала про те, що підготовка до опалювального сезону, це ж таки, все ж таки була спільна робота і підприємств, і влади, і самих людей. І от повертаючись до саме початку опалювального сезону, тут і міський голова категорично заявляв свою позицію про те, що люди мають почати приймати тепло. Та ситуація, коли теплоносій нарешті подали, а ОСББ відмовлялися його приймати. От які наслідки це може мати? І чи маєте якийсь вплив на керівників ОСББ? Давайте я трохи назад. За три роки, ну, коли я там працюю першим заступником міського голови, є за що не дуже зручно, є за що дуже приємно. Ми все ж таки в березні 2017 року провели конкурс на керуючі компанії. Ми, що називається, поховали комунальні плачущі ЖЕКи. У нас залишилося тільки один муніципальний ЖЕК, на якому дома, які обслуговують дома гнучкої схеми. Це конструктивні схеми, ви знаєте, це давня ситуація. У нас 21 будинок, який потрібно відселяти, і гуртожитки. Все решта пішла в керуючі компанії.
Як тільки жителі почали спілкуватися з керівниками оцих приватних керуючих компаній, у нас в два рази за буквально за рік виросла кількість зареєстрованих ОСББ. Тому ОСББ зараз це вже сила. Їх, якщо я не помиляюсь, десь біля вже під тисячу. Тому це їх право чи не право. Так, ми кажемо, що технологічно... Вони бажають зекономити, але от така економія, чи не вийде дорожчою? Ну, знаєте, по тим відгукам, що я знав, місто розділилося навпіл. Половина казала, окей, добре, ми економимо на теплоносії, половина казала, включайте, ми мерзнемо. Ну, це вже безумовно, технологічно потрібно, щоб ОСББ приймали теплоносії. Але якщо вони не приймають, важелі впливу у місцевої влади немає. Немає. Це вже їх питання. Представник Херсонської ТЕЦ, про яку ми сьогодні говоримо так само, Олександр Демченко у ефірі Українського радіо Херсон у програмі «Тема дня» розповів, чим загрожує така ситуація, і прокоментував ту ситуацію, коли теплоносії подали, а його не приймають. Будь ласка. Питання своєчасного підключення будинків до опалення – це питання щорічне стає. Останнім часом це дуже болюча тема, вона пов'язана з тим, що достатньо високі тарифи на тепло. Але зрозумійте, є технічна складова цього процесу. Якщо Херсонтеплоенерго ще має можливості відключити свої котельні, вони гасяться і включаються достатньо оперативно, то Херсонська ТЕЦ для запуску, для того, щоб запустити котелу, то середнього тиску, це 4-5-6 годин, якщо з холодною, чи турбину. І розігріти в нас по тепломережі, для того, щоб подати теплоносій, це 3,5 тисячі тонн, які треба розігріти. І коли ця махіна, вона пішла на розігрів і пішов теплоносій до будинків, а будинки не приймають, погасити ТЕЦ – це неможливо. Мало того, затрати, витрати газу, які використовуються на розігрів котлів, на запуски котлів, він же не виставляється до споживачів. Це збитки, це прямі збитки підприємства. І тому, коли починаємо, розігріли, подали теплоносій, ще й така сторона, що треба збалансувати. Це не просто так, 573 будинки треба збалансувати. Тиски, гідравліку. І коли починається, хто вліз, то по дрова, то вийти на нормальний режим ми не можемо. Починаються скарги від людей. От подали холодно. Вікторе, ваші будинки, які ви представляєте, обслуговує Херсонтеплоенерго, так. Але ситуація схожа була теж. Керівництво підприємства говорило про те, що от відмовляються приймати тепло. У вас яка ситуація була? Ну, я знаю, що досить багато, велика кількість ОСББ в мікрорайоні Корабел не відразу прийняли теплоносій, тоді як його подали. Що стосується моїх будинків, ми його прийняли на наступний день. Я прислухався до тієї частини мешканців наших будинків, в яких малі діти, в яких там люди похилого віку. І ми не можемо не враховувати їхніх думок також. Але я скажу так, що переважна більшість людей була за те, щоб ми не чіпали засувку і все ж таки хоч там декілька днів поекономили. Але ми прийняли теплоносій. І я хочу сказати, що дякуючи тому, що минулого року ми встановили індивідуальний тепловий пункт, в нас електроніка, клапан автоматичний, відповідно до погодних умов, впливає на споживання нашого теплоносія. І тому ми можемо підлаштувати, регулювати так, належним чином. Віктор сказав про економію. Давайте скажемо про ті тарифи, за якими будуть сплачувати. Зараз можемо побачити їх на екранах. Тарифи підприємств теплопостачальних. Чому люди так прагнуть економії, зможемо побачити по цифрах. Так, от по трьом підприємствам ми бачимо. Найдорожче у нас Херсонтеплогенерація – 41 гривна 90 копійок, Херсонська ТЕЦ – 38 гривень 1 копійка і Херсонтеплоенерго – 34 гривни 37 копійок. Але ми, поспілкувавшись знову ж таки із Сергієм Харченком, він нам сказав про те, що у березні, можливо, тариф буде змінюватися. Давайте зараз послухаємо Сергія. Цього року підприємство
не змінює тариф. Ми плануємо відпрацювати на тому тарифі, котрий був прийнятий минулого року. Проте у зв'язку з подорожчанням основних ресурсів газу, він, до речі, в тарифі складає 80%, ми, напевно, будемо змушені на березень місяць вже виходити з новим тарифом, після того, як буде нова ціна на газ. Заборгованість мешканців міста перед нашим підприємством на сьогодні складає близько 140 мільйонів гривень. У зв'язку з такою хронічною несплатою боргів виникають критичні моменти для підприємства. Це підготовка до опалювального сезону, це закупівля матеріалу, але найболючіше – це заробітна плата працівників. Адже працівники нашого підприємства виходять і кожного дня роблять свою роботу, подають теплоносій до осель мешканців. Така величезна сума для Херсона, така величезна заборгованість не дає змоги підприємству вчасно розраховуватись. На сьогоднішній день заборгованість перед працівниками складає близько 5 мільйонів гривень. Заробітна плата не виплачувалась з вересня місяця. От така ситуація. За послугу треба платити, яким би не був тариф у нас. Щодо ситуації на ТЕЦ, там так само заборгованість? Так, заборгованість на ТЕЦ, наскільки я володію ситуацією, десь така ж, ну трошки менше, десь 110 мільйонів гривень. Але ж заборгованість колосальна. І в одного, і в іншого підприємства є борги по заробітній платні, ну і по податкам на зарплату, на начислення. Тому я дійсно звертаюся до херсонців, щоб вони погасили і відчули солідарність. Це власність територіальної громади, комунальні підприємства. Тому, будь ласка, розраховуйтесь, будь ласка, платіть за тепло. Маємо запитання від нашої глядачки телефоном. Катерина, мешканка будинку Рішельєвська, 32, пише про те, що говорить про те, що у будинку на вулиці Рішельєвська, 32, досі немає тепла. Керуюча компанія «Старий центр постачальник тепла» Херсонська ТЕЦ. Минулої п'ятниці ТЕЦ пустило тепло, але наш підвал затопило. Керуюча компанія просто звернулася до ТЕЦ і нас відключили. Вже тиждень ми без тепла, воду з підвалу досі не відкачали. Кожного дня ми чуємо обіцянки, але результатів немає. Ми звернулись до департаменту житлово-комунального господарства, але з їхнього боку немає реакції. Вчора вони весь день шукали зварювальника, сьогодні шукали матеріали для зварювання. Чи може хтось допомогти людям? 305 кабінет до мене в приймальню, будь ласка, заходьте завтра. Ну, я ще раз прорекламую ОСББ і керуючі компанії, що все ж таки, шановні, реєструйте, створюйте ОСББ, будь ласка, ставайте власниками. Тому що керуюча компанія – це бувші працівники ЖЕКів, методика практично підходу така ж сама, дайте гроші і не питайте, куди ми витратили. Реєструйте. Якщо... Поки для цієї ситуації прийти особисто до вас на прийом. Особисто 305 кабінет, да, моя приймальня, там я думаю, що ми зможемо допомогти як на найкоротші терміни. Ну, на жаль, бачите, доводиться людям звертатися безпосередньо до першого заступника міського голови, а ті компанії, які мають за це відповідати, чомусь цього не роблять. Практично щодня ми проводимо штаби, я їх проводжу як перший заступник міського голови о 15-й годині в малій залі. Тому я володію ситуацією і те, що там зараз коїться у конкретній адресі, тому і завтра, я думаю, що поправимо ситуацію. Вікторе, ваше запитання. Я справді погоджуюся з Ігорем Володимировичем. Мене трошки викликало посмішку та ситуація, що в людей порив, і вони там 2-3 дні не можуть його ліквідувати. Дійсно, я погоджуюся з вами, що потрібно створювати ОСББ, і в нас таке запитання, як порив труби, воно вирішується за одну добу, тому що справді люди, коли створюють ОСББ, вони перетворюються у відповідальних власників, вони розуміють, що ніхто, окрім них, не вирішить цього питання, і воно насправді
насправді не дуже важко вирішується. Кусок труби ми міняємо. От. І в нас була така ситуація, саме перший опалювальний сезон, коли ці труби гнилі після виходу з ЖЕКа. Ну, от, ми запустили теплоносій в труби, і в нас порив виник. І ми його вирішили буквально за одну добу. І я тут хотів, якщо можна, питання так поставити. В мене, ну, я в вайбер-групах своїх повідомив мешканця, ну, задавайте питання, тобто я буду на ефірі і так далі. І тут в мене є два питання, одне з яких я хочу задати. З приводу того, що значить, хтось хоче запускатися, хтось не хоче запускатися. Такі величезні борги, тобто теплоенерго і ТЕЦ є дотаційними підприємствами, на жаль, вони не приносять прибутку в бюджет нашого міста. З приводу цього, як можна, один із співвласників Патона 5 запитує, як можна відключитися, чи є механізм, як відключитися від теплопостачання тим людям, які не можуть за нього сплачувати? Можливо, для них альтернатива – це буде реальним вихід. Ну, я зараз такої альтернативи не бачу. Є постанова Кабінету міністрів, але ж вона стосується тих будинків, там, де вже 50% відійшли від централізованого. Там є механізм. Іншого механізму поки що немає. Що стосується мікрорайону Карабел, то я все ж таки маю надію, що на наступний рік ми вже будемо приймати, обговорювати технічні, приймати технічні умови щодо реконструкції котельні на мікрорайоні Острів. Тому що там є питання і по трубам, по магістралям, і по самій котельні. Тобто все ж таки ми думаємо прийняти модернізувати цю котельню. Але ж я думаю, що на наступний рік запрацює і програма щодо гнучкої схеми, і там два будинки перших, які будуть побудовані для цих людей, які проживають в тих будинках гнучкої схеми на острові. І ми бачимо все ж таки залишити централізоване теплопостачання цієї котельні, модернізувати її для того, щоб як можна більше людей отримали централізоване теплопостачання на мікрорайоні Острів. Можете дізнатися, де саме будуть будуватися ці будинки на острові, якщо є така інформація? Ну, адресу там вже ж нема конкретики. Я можу вам відповісти вже не на сьогоднішньому ефірі. Да? Добре, Ігоре Володимировичу, да. Ви згадали про будинки з гнучкої схеми, і саме жителі цього будинку ставлять запитання. 21. Тетяна Пікуліна, Благоєва 4Г. Добрий вечір. Чому ж не працює схема відселення будинків, так? Те, про що ви сказали зараз, що будуть відселятися. Будинки в критичному стані та й труби в підвалі не обмотані. Оплата була страшна. В тому році 41 гривня, в той час, коли в сусідньому будинку платили 17,99. Чому нам поставили нерегульований лічильник? Чи є справедливість у Херсоні? І чому всі знають ситуацію з аварійністю Благоєва 4Г і не відселяють людей? Ось ці будинки нові. Люди з цього будинку будуть відселені? З Благоєва 4Г. І перший будинок ще до Благоєва 4Г є Стрітинська 1. Там жахлива ситуація. Там декілька будинків, які вже мають статус аварійного, яким конче потрібно відселяти. Okay. Що стосується гнучкої схеми, хоч це не тема сьогоднішнього ефіру, але запитання є. Але ж ми маємо надію все ж таки фінансування отримати з держави. Територіальна громада в особі міської ради з бюджетом розвитку там 300 мільйонів, ми не зможемо будувати ту кількість квартир, які потрібно для того, щоб оселити цих людей, які, ну, дійсно проживають в жахливих умовах. Тарасе, маєте запитання? Да, у мене питання. Ну, я сам мешканець 3-го Таврійського мікрорайону. Це якраз той мікрорайон, який опалюється Херсонською ТЕЦ. І от я був минулого року, пан Адамчик тоді був заступником, він телефоном включався, і ми все, питання Херсонської ТЕЦ, проблеми. Зараз рік минув, і знову обратно проблеми Херсонської ТЕЦ. Я до вас, як до першого заступника міського голови. Яку ви бачите вирішення цієї проблеми з Херсонською ТЕЦ? Прийняття до комунальної власності, щоб приватний інвестор зайшов і купив, або, можливо, взагалі відмовиться від цієї проблеми і побудувати на Таврійському там модульні котельні і так далі. Який варіант вирішення проблеми саме от з Херсонською ТЕЦ для мешканців Таврійського мікрорайону? Дякую за запитання, пане Тарасе. На мою думку, потрібно запитати у фахівців.
Ми не перший і не останній, останній город в Україні і на пострадянському просторі, який мав таку схему теплопостачання. 50 на 50, державне підприємство, або спільна власність територіальних громад, або муніципальне котельня. Да? Тому, на мій погляд, на наступний рік для територіальної громади було б доцільно за грантові кошти, не за кошти бюджету, заказати нову схему теплопостачання. І щоб фахівці з позиції вже тих інших міст, в яких відбулася оця от модернізація, підказали нам, куди нам рухатися. Тому що хтось каже, приймайте власність територіальної громади, хтось каже, розрізайте. Ну це 4600 абонентів у Херсонській ТЕЦ. Ну, да, помножимо на 2, це 80 тисяч. Це третина міста, яка отримує теплоносій з Херсонської ТЕЦ. Тому потрібно фахово, спокійно підійти, розібратися до ситуації, виділити якісь черги і рухатись в ту чи іншу сторону. Але ж, на мій погляд, об'єднувати, та були пропозиції, об'єднувати схеми теплопостачання Херсонської ТЕЦ, Херсонтеплоенерго, ну це утопія, це не, ми не піднімемо ні одне організацію, ми утопимо і одних, і інших. Тому організація, в якої все більш-менш розуміло, це Херсонтеплоенерго, там є кредит, є розуміння, через скільки ми вже почнемо заощаджувати. І є ТЕЦ. Держава не може і поки що оприділитися з ТЕЦ, що з нею робити. Без Кабінету міністрів, без рішення Кабінету міністрів, без пропозиції територіальної громади ми не зможемо ніяких висновків робити і рухатися вперед. Ігоре Володимировичу, я вас попрошу ще раз поточнити, чи будуть відселятися жителі будинку 4Г, тому що Тетяна Пікуліна знову ж таки нам пише і пише про те, що за документами Благоєва 4Г не входило відселення в цей будинок, про який ви сказали, який буде будуватись, це інші два будинки. Я не можу сказати про 4Г, я можу сказати, що ми будуємо, що ми отримали технічні умови і зараз займаюся в Києві тільки тим, щоб гроші були виділені на відселення, на будівництво в мікрорайоні Корабел, 9-поверхово, скільки під'їздів, здається, 6 чи 8 під'їздів. Будинок. Я хочу сказати нашим глядачам, що у грудні у програмі «Звіти наживо» ми чекаємо на Херсонського міського голову, обов'язково будемо порушувати там це питання і свої запитання ви так само зможете поставити і, можливо, вже отримати точну відповідь, чи будуть ці жителі відселятися чи ні. Повертаючись до опалювального сезону і про те, що от Віктор запитував, чи є можливість індивідуально відключити квартиру від теплопостачання, і ви сказали про те, що є механізм, коли 50% жителів будинку відключились. От такий будинок у нас є в Херсоні, це ОСББ «Гармонія». Давайте подивимося, як людям це вдалося. Три роки Віктор Конопацький користується автономним опаленням. Говорить, що зручно і ні від кого не залежить. Якщо холодно, вмикає опалення. Якщо тепло, вимикає. Найголовніше, зізнається чоловік, це дешевше за централізоване опалення. Котел працює добре. Ми вже включали, прогрівали. Онука приходить, бігає по квартирі босяка. Щоб не захворіла, включали. Та й прохолодно було. Дощі йшли. Добре, все прогрівається, все нормально було. Таких квартир з автономним опаленням у будинку більше половини, говорить голова правління ОСББ Валентина Нечепуренко. Зі 150 квартир 94 відмовились від централізованого та 23 квартири написали заяви про відключення. Тепло, говорить жінка, в оселі не надходить з 90-х років, бо при будівництві було неправильно прокладено мережу. А оплачувати треба було все одно, тому люди і почали відключатися, розказує Валентина. Чому у нашому будинку більше всього відключених квартир? Тому що тепла ми не отримували дуже. У нас два роки взагалі будинок був холодний, коли були важкі часи і ТЕЦ давала не таку кількість тепла. На зараз ми пожалітися так уже зовсім на ТЕЦ ми не можемо,
ТЕЦ подає тепло, але внутрішньобудинкова система вона зовсім порушена. А в зв'язку з тим, що більше 70% знаходиться на автономному опаленні, згідно закону про СББ, потрібно голоси для того, щоб відремонтувати систему. Звичайно, ми цих голосів не набираємо на ремонт. Такий вихід знайшли для себе мешканці цього будинку. І ще тут давайте перейдемо тоді до одного питання. Це відключення від централізованого теплопостачання житлових будинків старої частини міста. Тому що ми говорили минулого року з Олексієм Войтенком, директором департаменту житлово-комунального господарства, про цю тему. І тоді він нам сказав про те, що був розроблений механізм компенсації малозахищеним верствам населення на установку одноконтурних котлів. Але минулого року це не було профінансовано. І Олексій Валерійович говорив у цій студії про те, що вже з початку 2019-го мали добиватися того, аби цього року було профінансовано. Чи отримали вони ці гроші? Гроші отримали, але ж змінили розпорядника коштів, тому механізм не запрацював. Але з 27 будинків старої частини міста, які заплановано відімкнути, на наступному тижні буде підписана, я все ж таки впевнений, підписана акти з Херсонською ТЕЦ, з цими людьми, і з 27 ми отримаємо 21 будинок, який ще не буде переведено на автономне. Тобто 6 будинків з цього списку підуть. Ну, а на наступний рік я все ж таки маю надію, що і ми і 21 ці будинки переведемо на автономну систему опалення. Запитання від Володимира Шадріна. Чи означає це, що ОСББ може не приймати теплоносій і немає відповідно нарахувань, що ОСББ цілком може відключитися від центрального опалення? Ні, це не означає. ОСББ, яке, ну ви ж чули фахівця з ТЕЦ, це механізму заставити приймати, не приймати теплоносій, він такий, ну, люди повинні розуміти, що є гідравлічна система, є нормативна якась база, тому приймати тепло обов'язково для ОСББ, це їх не право, це їх обов'язок. Ну от ми бачили в сюжеті, і запитання поставлю уточнююче. Чи можуть сьогодні будинки, які не входять до цього списку рекомендованих до відключення, сьогодні перейти повністю на автономне опалення? Ні, не можуть. Не можуть. Більш того, ми з ТЕЦ, ну зараз з приходом нового старого керівника, ми трохи знизили активність, але ж в судах після рішення, коли приймає комісія міжвідомча щодо відключення, ТЕЦ подавали на цю комісію і вигравали практично 100%, тому що це їх гроші і є нормативна база, яка не дозволяє в односторонньому порядку, да, відключатися від теплопостачання. Вікторе, маєте запитання? Так, в мене знову запитання до вас від співвласниці «Берег-5». Пані Тетяна запитує, яким чином проводиться підготовка, якщо ви знаєте, до опалювального сезону, хто це контролює, хто за це відповідає, які саме роботи проводяться, чи можливо цей перелік десь побачити, чи можуть якось співвласники, мешканці будинків дізнатися про ці роботи, які проводяться, і якось їх контролювати, перевіряти. Дякую. Ну, я можу сказати, що в 2019 році 19 житлових будинків на суму 5 мільйонів 428 500 гривень. Це ті кошти, які були витрачені на ремонти в підвалах і решта. Це інформація ця розташована, розміщена на сайті департаменту житлово-комунального господарства, і там адреси можна перевірити. Ви маєте на увазі всередині будинку?
Так. А от що стосується теплотрас, мережі, утеплення мереж, модернізація котелень, мереж? Я думаю, що якщо є бажання, то ми також цю інформацію розмістимо на сайті Департаменту житлово-комунального господарства. Але ж це тільки та інформація, яка стосується комунального підприємства. Тому що ми не контролюємо ТЕЦ, скільки вони витратили, куди витратили, у них... Ну, враховуючи те, що будинки Віктора обслуговує саме теплоенерго, то таку інформацію можна буде отримати. Так, таку інформацію. Тарасе, будь ласка. У мене питання практичне. От навчальні заклади міста Херсона, школи і дитячі садочки. Вони, ну, я просто на прикладі 56-ї садочка, ну, я живу з 90-го року там, і пам'ятаю, як завжди, ну, діти, вони, поки не зробили автономне там опалення, вони завжди потерпали, оце й сиділи біля обогрівача і так далі. От скільки зараз в місті шкіл і дитячих садочків, які ще залишилися, ну, які без автономного опалення, і чи в пріоритеті місцевої влади все ж таки перевести всі навчальні заклади або на автономні, або якісь модульні і так далі? Ну, я не скажу, скільки поки що без теплоносія, да, без якісного. Я скажу, що ми на наступний рік запланували три об'єкти. Це дитячий садочок номер 7. Там дуже батьки дуже скаржаться на якість теплоносія. Це остання точка ТЕЦ. Три штика десь біля вас. Це дитячий садочок номер 55. Він розташований в Укрніозі, там також ситуація з котельнею не дуже гарна, і все ж таки ми прийняли рішення на наступний рік перевести їх на автономне опалення. А також дитяча школа загальна освітня номер 31 на Привокзальній, там також з теплоносієм не дуже гарно, теплоносій ТЕЦ. Це три об'єкти, які ми на наступний рік обов'язково переведемо на автономне опалення. Запитання від глядачів. Скажіть, будь ласка, як заставити ЖЕК Шумен обмотати труби у підвалі, щоб не оплачувати повітря? І хто відповідає за порушення наших прав щодо того, що без дозволу поставили нерегульований лічильник? Вже вдруге ми читаємо питання про нерегульований лічильник. Ну, то потрібно розбиратися з ЖЕКом Шумен, що вони там зробили, яким чином, то я ж не можу сказати. Але ж це відповідальність це керуючої компанії, безумовно. Віктора. Ну, власне, в мене від співвласників запитання я вже всі задав. Ну, хотілося б сказати, що дійсно дуже величезні борги, і люди скаржаться на погану ізоляцію, там на якісь немодернізовані речі, котельні і таке інше. Але ж от ми співпрацюємо із, наприклад, із директором комунального підприємства «Теплоенерго», от, і брали в нього вже списки. От я, голова правління «Патона-5», і там «Берег-5», «Патона-9», ми беремо списки, співпрацюємо із співвласниками. Ми розуміємо, що необхідно, щоб люди платили ці гроші, тому що вони не платять за тепло, відповідно, як вони можуть, ну, отримувати, ну, достатньої температури теплоносій, ізольовані труби, от, і таке інше. Тобто таку роботу ви, як голова ОСББ, ми проводимо, і я би дуже хотів, щоб також і мої колеги цю роботу проводили. От, можливо, багато із них цю роботу проводять. От, і щоб борги зменшувались, і звідси будуть кошти і на утеплення, і там на модернізацію. Ну от щодо утеплення і модернізації, ОСББ сьогодні можуть скористатися теплими кредитами, так? Взяти так. На це кошти. Ваші будинки скористалися? У нас є вже в цьому році, вже вдруге в нас такий досвід є. В минулому році ми отримали теплий кредит 734 тисячі гривень. Ми замінили повністю в одному будинку систему опалення, горіще підвал, плюс встановили індивідуальний тепловий пункт. От, і, до речі, ми вже свою частку, ну, наша частка – це 30%, 220 тисяч плюс відсотки, ми вже і повернули за перший опалювальний сезон. І дякуючи місту, це також було 30% компенсація від міста, 40% від держави. От, це дуже… Ну, до сезону ви підготувалися, дуже така, до зими підготувалися. Потрібна програма. А в цьому вже році ми замінили в цьому будинку повністю вікна, щоб зробити більш комфортне проживання в цьому будинку. От, і ще, можливо, більше зекономити.
економити на опалення, тому що мешканці відмічають, що більш комфортніше стало в них в під'їздах і якось так тепліше. І також ПАТО на 5 і ПАТО на 9 ми замінили вікна. От оцінити, як було до модернізації і утеплення, і після, зможуть цієї зими і жителі будинку Лавриньова, 21. Там так само люди взяли теплий кредит і провели вже певні підготовчі роботи до опалювального сезону. Давайте подивимось. Це багатоповерхівка на вулиці Лавриньова, 21. Усього тут 142 квартири. Проживають близько 400 людей. Керуюча ОСББ говорить, із закінченням підготовки до опалювального сезону затримались, бо розраховували на теплий кредит. За останній тиждень отаплювального сезону у нас два рази проривала труба. Це затоплювали нам мешканців верхніх квартир. Підвали. Ми постійно нам приходилось перекривати опалення, вирізати, щось вставляти. І ми дуже розраховували на державну програму «Теплі кредити», але так сталося, що з травня місяця вона перестала фінансуватися. Ми потихесеньку не втрачали надії, збирали документи, і як тільки у вересні почалася знов компенсація, ми подали заявку. І нам затвердили цю заявку 26 чи 28 вересня. У нас дуже такий відповідальний підрядчик. Хлопці працюють ранку до вечора. Ми всього брали на 730 тисяч. Ну от ОСББ взяли кредит. Така можливість сьогодні є у всіх ОСББ Херсона. І яким чином це зробити? Практично у всіх є... Як сказали раніше, територіальна громада в особі міської ради виділила кошти, а наразі ці кошти становлять десь 7 мільйонів 900 тисяч на компенсацію. Я думаю, що в цьому році вже ні, а на наступний рік все ж таки я дуже рекомендую ОСББ брати теплі кредити. Тому що механізм компенсації є і від держави, і від територіальної громади в особі міської ради. Це якщо ми говоримо саме про теплі кредити, про ОСББ, а чи є сьогодні програма от по ремонту внутрішньобудинкових мереж, якась міська, де можна за рахунок коштів міського бюджету так само ці ремонти провести? Ну, програма – це титульні списки, які в тому числі погоджуються з депутатським корпусом. Виноситься на засідання виконавчого комітету міської ради. Ну, це не дуже великі кошти. Якщо ОСББ хоче все ж таки утеплення і комфорту, то потрібно кредитуватися. Потрібно кредитуватися. В державних банках механізм, він працює. Згадуючи титульні списки, так само минулого разу під час ефіру, який був присвячений опалювальному сезону, було запитання від глядачів, що як потрапити, як зробити так, аби будинок потрапив до титульного списку, тому що деякі будинки потрапляють кілька разів, а деякі жодного. Ну, механізм, я думаю, що ми на наступний рік запропонуємо прозорий і зрозумілий механізм, як отримати, як попасти до титульних списків. Зараз працює робоча група. Я думаю, що з січня 2020 року процес буде якомога прозоріше і зрозуміліше для мешканців нашого міста. Ігоре Володимировичу, ми маємо вже виходити на завершення нашого ефіру, але ще є запитання, будь ласка, від Віктора. Титульних списків, от я спілкуючись із своїми колегами, головами ОСББ, все ж таки хочу відзначити, що ми в переважній більшості проти титульних списків, тому що ми проти того, щоб тим будинкам, які ще не створили ОСББ, або створили і хочуть отримувати від міста 100% компенсації, то це не дуже правильно. Я вважаю, що ОСББ повинні хоча б там 20-30%, але ж приймати участь у модернізації свого житла. Тому що якщо люди, ну я розумію, що 100% їм вкластися в своє житло – це досить тяжко-важко, але 20-30% і людина розуміє, що вона це буде більше цінити, по-перше, а по-друге, нам потрібно мати загальну програму для всіх. От, і це буде справедливо. Виключити титульні списки повністю, я вважаю. Тарас. Я підтримую колегу, в якому ракурсі.
Зазвичай титульні списки надають будинкам, які були так звані раніше державної влади або відомчі. Але під них не підпадають кооперативні будинки. А, наприклад, на мікрорайоні, де я живу, там відсотків 40 – це кооперативні будинки. І це люди, виходить, дважди їх, вони спочатку збудували за свої кошти, тоді зараз за всю незалежність їм ні разу не дали ні копійки, нічого. Несправедливість певна є, тому від титульних списків треба дійсно краще якісь місцеві програми, і щоб всі приймали участь або бажаючи, і за цей рахунок тоді вже ремонтувати або ще там якісь інші роботи робити. Ігоре Володимировичу. Я погоджуюсь із одним і з другим колегою стосовно титульних списків. Я вам більше скажу, а мешканці, які проживають у приватній забудові, чого їм там не ремонтують дахи чи не проводять каналізацію, це питання, воно відкрите, воно дискусійне, тому я пропоную все ж таки поспілкуватися з робочою групою і знайти механізм істина десь посередині. Це може бути питання, яке ми винесемо як одну з тем нашої програми «Тема дня», або, можливо, це стане темою для одних із наступних звітів наживо. Ми маємо вже підходити до завершення, нагадаю, і давайте підсумуємо. У вас є одна хвилина для цього, можете звернутися до глядачів. Отже, опалювальний сезон у Херсоні розпочався. Опалювальний сезон розпочато. Я хочу все ж таки попросити звернутися до городян, все ж таки розрахуватися за поставлене тепло, тому що дуже-дуже потрібні кошти для і комунального підприємства, і державного підприємства. Повірте, люди працюють, люди знаходяться в таких умовах робочих, які не дуже гарні, але ж вони роблять все для того, щоб в оселях городян, містян було тепло і затишно. Я дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Звіти наживо» ми говорили про початок опалювального сезону у Херсоні. Звітував сьогодні перший заступник Херсонського міського голови Ігор Козаков. Я дякую своїм колегам і нашим гостям-експертам за їх коментарі та запитання. Дякую нашим глядачам, які залишалися з нами протягом цього часу, були сьогодні досить активними. І нагадаю, що сьогодні темою програми «Звіти наживо» був початок опалювального сезону. Ми знаємо, що це іспит і для міської влади, і для підприємств теплопостачальних. І будемо сподіватися, що по завершенню вони зможуть отримати за цей іспит високу оцінку. Це були «Звіти наживо». Дякую, що були з нами і побачимось.